У ВОЗ заявили, що світу не варто розраховувати на порятунок від COVID-19 у 2021 році. Директор програми Всесвітньої організації охорони здоров'я надзвичайних ситуацій у сфері охорони здоров'я Майкл Райан попередив про ризик подальшого поширення нового коронавірусу навіть після масштабної вакцинації. Директор програми ВОЗ із надзвичайних ситуацій не вважає, що світ повинен вважати знищення чи викорінення коронавірусу критерієм успіху. Відповідаючи на запитання, чи стане COVID-19 ендемічним, Райан наголосив, що в найближчому майбутньому охоплення вакцинацією не зможе забезпечити припинення передачі інфекції. На думку Райана, країнам світу навряд чи варто розраховувати на позбавлення від вірусу у 2021 році. Він нагадав, що в історії людства ми змогли перемогти лише одну хворобу на планеті – віспу. За словами Райана, ми повинні прагнути до досягнення контролю над вірусом.